правильно обраний ініціатор, прийняті рішення. У Дніпрі пройшла 11-та чергова сесія міської ради. Які програми змінилися, до кого офіційно звернулися та що нарешті прийняли, знає моя колега. Головне – автор пропозиції. Це довели у міській раді Дніпра. Голосували програму підтримки ОСББ. Про неї давно казали депутати громадської сили та БПП. Тоді все щось не голосувалося. А тепер автором став міський голова і справа зрушила. Так само з мораторієм на підвищення тарифів. Це питання неодноразово у різних формулюваннях підіймали депутати опозиційного блоку. Тоді їм радили ще й ціну барелю нафти на сесії врегулювати. А тут же нарешті це проголосовано. Опять же, по моїй ініціативі. Сегодня все по моей инициативе, но это действительно так, потому что с депутатским корпусом работать очень тяжело. Нульова ставка податку на нерухомість для невеличких квартир, де переважно мешкають малозабезпечені, та розподіл коштів, зароблених міськрадою на депозиті серед соціально незахищених верств населення – важливі надбання чергової сесії. А от у питанні мораторію є підводні каміння. Уже підняті тарифи з 1 июля. Тобто, якщо ми не покажемо, з якого числа, то тарифы уже повышены. Сегодняшнее решение, проголосованное городским советом, это чистая фикция, которая не имеет абсолютно никакой силы. Затвердили також програму «Здорове населення». Під час перерви розважалися періодичною пресою. Потім ще одна ремарка у роботі. К нам присоединилась одна из именинников прошедших, Светлана Владимировна Епифанцева. Давайте еще раз ее поздравим. Это наш самый красивый, самый решительный зам мэра. Светлана Владимировна, пожалуйста, подойдите. Причем не только в Днепропетровске, но и по всей Украине. 13 липня заступниця мера отримала у своє керування управління з питань учасників АТО, членів їх сімей та внутрішньопереміщених осіб. А от із затвердженням нової назви та розширенням повноважень муніципальної гвардії не задалося. По закону України заборонено створювати якісь комунальні підприємства або будь-які інші підприємства форми власності, які повторяють названня державних органів. У нас просто з такими темпами ми можемо потім створити комунальне підприємство Служби безпеки України або комунальне підприємство прокуратура. Понятно, что это не частная армия господина Филатова, то есть сотрясание воздуха. Мы все пережили в этом здании перерубание кабелей, тетушек, забеги, выбеги. Прошу поддержать, давайте голосовать. Решение не прошло. Так, хорошо. А потом не задалось еще раз. Еще раз его рассмотреть, потому что я прошу прощения, просто выходил, поэтому... Коллеги, я вас очень прошу, я понимаю, жарко, все бродят, то в туалеты, то на брифинги. Пожалуйста, давайте сконцентрируемся. Не прошел вопрос, все, спасибо. Ліквідували КП «Дніпроміськтранс», блоком проголосували технічні зміни до статуту соціальних закладів, підтримали створення ОСН «Воронцовський», блоком затвердили надання землі воїнам АТО і членам їх родин, а ще – продаж землі громадянам за фактичним розміщенням. Також у місті побудують дитячий садочок і дещо відремонтують. Ось такі сесійні надбання спіткали Дніпро цього разу.